Ну і відповідно, як я там вже зупинявся, як відкривали цю так звану кормушку, це віконце, що в дверях було, наглядач, і називав букву, по букві його зголошувалися. Ну, наприклад, могло бути б на букву К Климко. Говорить перший: Климко, ні, ще хто є на К. Каже: Коваль, Коваль, ім'я, отчество. Він називає ім'я по батькові і йому кажуть приготовитися. І тут же відкривають двері, виводять в коридор. Але могло бути таке, що якщо, наприклад, одного вели з слідства, а другого навпаки. Одного приводили до камери, а другого виводили до слідчого. То якщо в коридорі зустрічалися, то тут же брали, повертали до стіни, руки назад, і оцей, хто там провів його так, що не можна було бачити, кого ведуть. Не дай Бог було повернутися, то тут же суворо за це карали. Тобто садили в карцер. То вже було як порушення внутрішнього розпорядку. Дуже жорстоко було стосовно того. Не вільно було голосно говорити. Шепотом говорили. І що, якщо, наприклад, на Різдвяні святах заколядували, то я пам'ятаю, як сьогодні, то він наглядач просто відкрив двері і сказав: «Ви знаєте, коли волк воїть?» Ну, всі були здивовані, бо коляду колядували. У нас в камері було два священники. І, власне, ми так досить релігійно все це відбувалося. І каже: «Когда волк воїт?» Ну, звичайно, всі мовчали, ніхто не відповів нічого. Він каже: «Когда жрать хоче?» Отже, я вас можу ще й на штрафний пайок посадити. Тому тут було надзвичайно складно.